Маєш – віддай, потребуєш – візьми. Вже понад 4 роки у Тернополі діє приміщення, де потребуючі можуть взяти потрібний їм одяг. Зараз обидві кімнати благодійного фонду «Добрих людей», що знаходиться за адресою Острозького, 32, переповнені. Люди приносять не лише одяг і взуття, а й ковдри, подушки, дитячі іграшки і навіть книжки. Працюємо за принципом, що кожної неділі з 11 до 5 цей одяг, взуття роздається людям, які приходять сюди. Роздаємо фактично без якихось обмежень, але просто в межах розумного. Тобто людина приходить, має посвідчення пенсіонера, інвалід, багатодітні, малозабезпечені. Навіть якщо просто людина приходить з паспортом громадянина України, але каже, що їй потрібно одягу, бере скільки може, стільки ми, забрати, стільки ми віддаємо. Весь цей одяг волонтери збирають з контейнерів, які встановлені у нашому місті. У кожен з них вміщається приблизно 200-300 кілограмів речей, а наповнюються баки за тиждень. Ідею розміщення на вулицях обласного центру контейнерів для збору непотрібного громадянам одягу та взуття, яке ще може послужити іншим, запропонував понад рік тому тернополянин Віктор Гунька, який побачив такі під час подорожі Європою. Люди пакують речі у пакети та закидають у контейнер. Бокси наповнюються як мінімум там раз в тиждень, ми їх спорожнюємо. Типу, є громадська організація, яка забирає цей одяг і привозить сюди. Тут вже наші волонтери його розсортовують, що якби нормально віддаємо людям, так само собачі притулки. Тобто, вже якщо якісь такі не в хорошому стані, просто роздаємо кому що потрібно. Тому що деколи нас приїжджають люди з області, кажуть, нам десь підстелити в селі все пригодиться. Їм віддаємо, тобто тут ніяких проблем немає. До благодійного центру можуть звертатися люди з інших міст та областей. Зараз одягу на складі є вдосталь, тому волонтери закликають інтернатні заклади області звертатися до них за потреби. У нас є сайт, ми в соціальних мережах списуються з волонтерами, завчасно домовляються, коли вони можуть під'їхати, який об'єм їм одягу потрібен, і забирають, просто там складаємо мінімальний акт прийому передачі, тому що ми там кожен рік, в принципі, перед громадськістю звітуємося, скільки тонн зібрали, скільки передали. В нас, з одної сторони, добре, що це якби громадська організація, відповідно, немає якоїсь такої актів суворої звітності, тому що це використаний одяг і, в принципі, головне, щоб він йшов на потрібні справи. Його є в достатній кількості, тому закликаємо приїжджати, забирати. У 2018 році через волонтерські руки пройшло близько 50 тонн одягу. За потрібними речами до центру можуть звертатися інтернати, багатодітні сім'ї, пенсіонери, малозабезпечені родини. У свою чергу, тернополяни, які не мають куди подіти одяг, можуть залишити його у спеціальних баках. Такі баки є в кількох інших обласних центрах, зокрема у Львові та Вінниці.